Сьогодні у випуску. Зросла вартість електроенергії. Скільки доведеться платити? У суді Кропивницького допитують свідків у справі екс-прокурорки з Луганської області. Підозрюють у державній зраді. Кропивницький школяр влаштовує вуличні концерти, щоб зібрати гроші на прилад нічного бачення для свого тренера військового. Показники спожитої електроенергії з лічильника кропивничанка Наталія Супрун записує щомісяця. За цей місяць, за травень, наша родина спожила 700 кВт. Родина жінки живе у дев'ятиповерхівці, яка не газифікована. Все на електриці, також пралка. Все це споживається кожного дня. Споживання електроенергії, каже, щомісяця різне. А зимою виходить приблизно 1500 кВт. За електроенергію за 1 кВт ми сплачуємо 1 гривню 68 копійок. З 1 червня вартість кВт-години електроенергії для населення буде 2 гривні 64 копійки. Рішення ухвалив уряд 30 травня. Це рішення дасть можливість забезпечити стабільність роботи енергосистеми, сказав міністр енергетики Герман Галущенко. На жаль, ми досі маємо втрачені суттєві потужності в генерації. Ми виходимо з того, що обстріли енергосистеми будуть відбуватися так само системно зимою, як вони відбувалися протягом попереднього опалювального сезону. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти. Новий тариф на електроенергію більший від попереднього на 57%, розповідає заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов. Якщо до цього періоду ціна складала при споживанні до 250 кВт-годин в місяць гривня 44, а понад 250 кВт-годин в місяць гривня 68, то зараз 1 червня і тариф схвалено новий до 31 грудня цього року, тобто до кінця року, існує тільки єдина ціна – 2 гривні 64 копійки. Даних, які показники враховували при ухваленні нової ціни на електроенергію, немає, каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Коли зараз ми кажемо про проблеми з генерацією, то не вистачає, перш за все, теплових електростанцій. Є багато пошкоджених теплоелектростанцій в містах, але саме атомні станції не були пошкоджені, окрім захопленої Запорізької. І коли я чую аргументацію, що це підвищення тарифів, це щоб відбудовуватись, ну це трохи дивно виглядає. А другий аспект, який так само засмучує, це повна непрозорість рішення. Регулятор подавав Кабмін пропозицію збільшити ціну чомусь до 2 гривень 88 копійок. Прийнято рішення про збільшення до 2 гривень 64 копійок. Чому саме така цифра? Чому не 3,12 чи не 2,48? Жителів заступник директора обласної енергопостачальної компанії просить до 3 червня передати показники спожитої електроенергії. Коли оператор системи розподілу буде визначати споживання за місяць, за травень, за червень, цей перехідний період, щоб споживання було правильно розподілене за місяцями, а відповідно і за тарифами, за цінами. За спожиту у травні електроенергію Наталія Супрун порахувала заплатить 1000 гривень. У червні за умови такого ж споживання майже вдвічі більше. Це все виросте в 2 рази. Десь там без солодощів залишиться в малеча. Десь вже мається, треба буде. Попередній тариф на електроенергію – 1 гривня 68 копійок – діяв з 2017 року. Антоніна Крейтер, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. У Кіровському районному суді Кропивницького заочно слухають справу за обвинуваченням у державній зраді екс-прокурорки з Луганської області. Вона на засідання не з'являється, сказала суддя Ірина Загреба. Прокурор Луганської обласної прокуратури Денис Білоусов бере участь онлайн. Засідання ухвалили проводити без присутності обвинувачуваної. До суду не прибула. Подача після проведення судового засідання була повідомлена належним чином шляхом оголошення на сайті суду, а також оголошення в урядовому кур'єрі 17 травня 2023 року. 37-річну екс-прокурорку підозрюють у співпраці з окупаційною владою. У тому, що торік у березні добровільно зайняла посаду в прокуратурі самопроголошеної Луганської Народної Республіки в окупованій Станиці Луганській. Про це прокурор розповідав на попередньому засіданні в лютому. Із своїх особистих мотивів зайняти посаду незаконно прокурором, погоджуючись на пропозицію представників окупаційної адміністрації держави-агресора, зайняла посаду помічника прокурора.
допит свідків проводять по відеозв'язку. Їхні обличчя не показуємо та прізвища не називаємо з міркувань безпеки. Перший свідок з Луганської області розповів, що знав підозрювану з 2017 року. Це колишній працівник Луганської місцевої прокуратури номер 2 Луганської області, в якої ми працювали разом. У квітні 22-го року на сторінці Генеральної прокуратури ЛНР в соціальній мережі Instagram я побачив відеоролик новоназначений прокурорським работникам і слідчим принесена присяга народу республіки. Серед другий свідок розповів, що підозрювану з прокуратури звільнили у 2021 році. Жодних стосунків з цією особою не підтримую. Знайомий з нею з 2005 року. На той час вона працювала помічником в Станично-Луганському районному суді Луганської області. З 2019 року, з червня, працював з нею в одній будівлі. Під час проходження атестації прокурорів в частині тестування на логічні розумові здібності не набрала необхідно кількості балів і була звільнена з органів прокуратури. Каже, у соцмережі впізнав підозрювану на відео з прокурорами незаконного формування. Адвокат Віталій Мельниченко каже, з підозрюваною зв'язку немає. По статті, яка винувачується, це стаття 111 зі значком 1, частина 7, колабораційна діяльність, яка передбачає покарання, згідно статті, від 12 до 15 років позбавлення волі. Захист здійснюється без її участі, є спеціальне розслідування, позицію не узгоджував. Зі слів адвоката, на наступному засіданні допит свідків продовжать. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. У Міжнародний день захисту дітей у Кропивницькому запрацювали пришкільні табори. Один з них – у ліцеї імені Тараса Шевченка. Охоплює 95 учнів. Саме ми обрали таку кількість, тому що в нас укриття, яке є при ліцеї Тараса Шевченка, розраховано на 100 місць. З цієї кількості дітей 27 пільгових категорій, каже начальниця. Із пільгових категорій в нас діти охоплені ті, які мають батьки свідоцтва АТО. Далі ми охопили дітей сиріт, півсиріт, дітей, батьки яких мають посвідчення ОБД. Пришкільний табір відкрили для учнів початкових класів. Я записався до табору, тому що я хочу поспілкуватися з однокласниками. Міг поїхати до своєї бабусі. Режим роботи пришкільного табору з 8 ранку до 12. Другокласницю Софію Кузнецову записали в табір, аби корисно проводила дозвілля, говорить мама дівчинки Лілія. Це все ж таки для дитини таке дозвілля з її однокласниками, з її подружками, друзями. Звісно, зручно, щоб він був на повний робочий день. Діти будуть відвідувати бібліотеки нашого міста, музеї, будуть влаштовані екскурсії по місту. Все розраховано на те, щоб були укриття поруч. Каже, щодня для дітей готують різну розважальну програму. У день відкриття відвідали бібліотеку. Харчування у таборі одноразове – це обід. Меню першого дня – борщ зі сметаною, каша булгур з морквою, риба тушкована, хліб, чай і банани. Завтра у нас буде салат з буряка з ароматною олією, капусняк сметаною, макарони, гуляш філе птиці. І також у нас будуть апельсини і сік фруктовий. У Кропивницькому на базі шкіл з 1 червня відкрили 35 таборів. У 11 із них буде одноразове харчування. Такий табір може працювати більше 4 годин. Решта таборів працюють без харчування не більше 4 годин. Цю інформацію у Суспільному надала начальниця управління освіти Лариса Костенко. Табір працюватиме 3 тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. У
Кропивницькому в центральному відділенні «Укрпошти» відбулось спецпогашення марки «Діти перемоги малюють майбутнє України». До Дня захисту дітей «Укрпошта» підготувала набір – блок марок, картку і конверт. Під час спецпогашення учасники ставлять спеціальний штемпель та залишають свій автограф. Використовують штемпель, який дійсний один день, пояснила директорка кіровоградської філії «Укрпошти» Тетяна Капустіна. Вартує поштовий блок 100 гривень, з яких 40 гривень підуть на благодійність, а саме на допомогу діткам, які втратили батьків. Ці кошти будуть направлені на допомогу діткам через благодійні фонди. Це «Місто добра» та благодійний фонд «Чарівники». Участь у спецпогашенні брали діти працівників пошти та інші відвідувачі. Штемпель ставиться для того, щоб марка вийшла в обіг по всьому світу, щоб про неї дізналося багато людей. Зі слів директорки, тираж маркових блоків – 135 тисяч. У Кіровоградську область передали 1250 блоків. У кожному по 5 марок з різними малюнками. У квітні «Укрпошта» оголосила конкурс дитячих ескізів на тему «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Надійшло 3,5 сотні малюнків. Проголосували за дизайн марки у додатку «Дія» майже 470 тисяч людей, розповідає Тетяна Капустіна. Переможницею даного конкурсу стала марка «Найзаповітніша мрія» Олександри, міста Бровари. Але оскільки кожен малюнок дитячий, він унікальний, все-таки прийняли рішення, що кожен із цих малюнків ескізів заслуговує бути зображеним на марці. На цих малюнках зображені дитячі мрії про майбутнє України. Каже, купити марки можна у міських відділеннях «Укрпошти». За день на Кіровоградщині продали 650 поштових блоків, сказала Тетяна Капустіна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Кожен свій виступ кропивницький школяр починає з гімну України. Це я показую, що ми знаходимося в Україні, те, що це Україна, і ми повинні підтримувати своїх. На барабанах прапор України, в серці каже любов до неї. З таким настроєм п'ятикласник Давид Кібукевич влаштовує концерти на вулиці Кропивницького. Поряд скринька для збору грошей. Збирає їх на прилад нічного бачення для свого тренера з таеквондо Віктора Тихоненка, який нині на фронті, та його побратимів. Все в міру. І добрий, і суворий, коли треба. Барабанити почав у 3 роки, розповідає Давид. Нині йому 11. Я брав палички для суші, брав ракетку для тенісу, яка була із пластику іграшкова. І вона була дуже гучна, тому я подумав, що це барабани, і барабани в поні кожен день. Під час кожного виступу поряд з Давидом його мама і тато. Пишаємося, і мама пишається, і я пишаюся, та всі наші рідні пишаються, що в нього, скажімо так, він від цього отримує задоволення, і ми щось робимо для нашої країни. Пишається своїм учнем, каже його тренер Віктор Тихоненко. Він запитав у мене, що нам потрібно для нашої бригади. Ну, я спочатку, там, скажімо так, не дуже хотів його напрягати цим, ну, знаючи, що це багато часу в нього займає. Але все ж таки потім вирішив, що він робить гарну справу. Новина, що тренер йде воювати, засмутила, каже Давид. Вирішив, допомагатиме йому, чим зможе. Нинішній збір грошей, який відкрив хлопчик, другий за рахунком. Торік, граючи на барабанах у різних мікрорайонах міста, він зібрав 30 тисяч гривень. Гроші передав на пікап для 79-ї десантно-штурмової бригади. Говорить, кожен виступ – це 30 музичних композицій. Які просто кидають і дивляться в телефон і йдуть. А деякі ось кинули, дивляться. Ми взагалі думали, що це якась команда дорослих професіоналів грає.
Давид розширює географію своїх концертів. Два тижні тому виступав у Кривому Розі. Каже, на прилад нічного бачення треба 120 тисяч гривень. Він за місяць зібрав половину. Коли закінчиться війна, планує влаштувати святковий концерт. Олена Жикалова, Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах.